На момент 11 березня 2011 року, коли в Японії трапилася трагедія, працював в фінансовій компанії. Але вже 16 числа я покинув роботу і направився до постраждалих регіонів. Там я знімав, і сьогодні хочу розповісти про це. І в центрі моєї лекції буде проблема ліквідаторів, яка дуже серйозно стоїть зараз в тому регіоні. 1時間ほど講義をした後に、その後30分ほど、質疑応答の時間を取りたいと思いますので、最後に質問をまとめて、取りたいと思います。Я планую близько години проводити власне лекцію, а надалі, якщо у вас будуть певні питання, то 30 хвилин планую приділити вашим питанням. ただ、もしその時にぜひ質問したいという方がいたら手を挙げていただければ、答えたいと思いますので。Час для питань буде, тому якщо можливо, свої питання задавайте в кінці, але якщо от, ну, будь-що треба в процесі, піднімайте руки, буду готовий відповісти. それでは、始めさせていただきます。この中で、まず日本に行かれたことのある方ってどれぐらいいらっしゃるんでしょうか？Ну що ж, розпочнемо. Скажіть, будь ласка, серед вас є ті, хто відвідували Японію? 結構いらっしゃる。Досить-таки багато. まず一番最初に、福島、岩手、宮城というのが、津波の被災地として、一番大きな被害があるところなんですけれども、その場所がどこにあるのかということから、話をしたいと思います。Спочатку дозвольте в двох словах розповісти, де власне знаходиться постраждалий найбільше від цунамі та землетрусу регіон, це префектури Івате, Міягі та Фукушіма. まず黄色のエリア、真ん中、ちょっと遠くてあれです。真ん中なんですけれども、黄色いエリアが、まず東京がある関東という、一番日本の発展しているエリアです。На карті ви можете побачити жовтий регіон, це регіон Канто, де знаходиться Токіо, столиця Японії. 福島はそこから、北東へ約250キロ、車で、2時間、3時間ぐらいの距離にあります。Фукушіма знаходиться приблизно на відстані 250 кілометрів від Токіо на північний схід. Ну, якщо машиною, автомобілем, то це десь 2-3 години. Коно яжилюші на башо га Фукушіма де, соно уле га Міягі, соште Івате кен дес. Те, що я тільки що вам показав, це, власне, є постраждалі префектури Фукушіма, Міягі, Івате. Цунамі но хігай ва коно Ібаракі кен, Чіба кен, кучіра но хоу ні мо ойонде орімасу. Але цунамі були вражені також і префектури, які на карті знаходяться трошки нижче. Це і префектура Ібаракі, це префектура Чіба. 震災直後からどのような形で取材をしてきたのか、まず簡単に話をしたいと思います。Дозвольте розповісти в двох словах про те, як я займався зйомками відразу після трагедії. これは津波の甚大な被害を受けた宮城県の南三陸町という場所なんですけれども、震災の3ヶ月前に僕はここの場所に家族とみんなで一緒にいてたんですけれども、僕にとっても非常に大切な場所でした。На фото зображене місто Мінамі Санрікучо, яке знаходиться безпосередньо в зоні враженні землетрусом та цунамі в префектурі Міягі. І я відвідував це місто за 3 місяці до аварії, до трагедії. Для мене це дуже важливе місце. それで、彼の家がですね、津波で流されるのを3月11日に、当時はサラリーマンをしていたんですけれども、そこの会議室で見て、それから、すぐに仕事を辞めて、食料とか水とか物資を持ちながら、南三陸町に行き、そこから撮影を始めました。В місті Мінамі Санрікучо знаходився дім мого близького друга. І коли я в новинах побачив про трагедію, яка відбулася в цьому регіоні, я зібрався, взяв з собою набори тощо і направився до постраждалого регіону. Це фотографія, яку я зробив відразу після трагедії. これが僕の親友と僕の友人でもあるんですけれども、彼の家が全部壊されて、彼のおじいちゃんも、亡くなりました。Це фотографія мого близького друга. Він під час трагедії втратив свій будинок. Він був повністю зруйнований. Що набагато гірше, загинув також його дідусь. それから津波の被災地を中心に約3ヶ月間にわたって、取材を続けていました。
Після того близько трьох місяців я продовжував свої зйомки в постраждалому регіоні. で、この写真は塗装の写真なんですけれども、日本では火葬が中心なんですけれども、当時は火葬する場所が足りなくてですね、やむを得ず塗装という形で土の中に遺体を塗装してですね、長い遺体で約6ヶ月間土の中にある状況が続きました。 На фото ви можете побачити труни, це поховання в землю, але в Японії в землю не ховають, в Японії розповсюджена кремація. Але, на жаль, після аварії, після трагедії не було достатнього місця для того, щоб проводити кремацію. І тому людей ховали в землю, і близько 6 місяців труни знаходилися в землі. その後6ヶ月後に火葬したことになりましたので、想像していただくと分かると思うんですけども、遺体の状況が非常に悪い状況の中で、遺族の方はその後遺体をですね、見なければいけないような状況があり、震災から約6ヶ月経ってもですね、辛い状況はまだまだ大変な状況になりました。 Після того, як пройшло приблизно півроку, всі ці люди були, звичайно, поховані за японською традицією, були кремовані. Але ви можете собі уявити, що було з тілами загиблих протягом 6 місяців. Їх родичі мусили дивитися на все це. Просто спробуйте уявити, які жахливі спогади у них залишилися про ці часи. これが亡くなった方と行方不明者の数なんですけれども、宮城県を中心に 約1万5000人の方が亡くなり、約3000人の方が未だに行方不明です。 Якщо говорити про цифри, то в кількість загиблих, основна кількість сконцентрована була в префектурі Міягі, але загалом це близько 15 тисяч людей, і близько 3 тисяч зникли безвісти. これは福島県の富岡町というところの写真なんですけれども、 原発から福島第一原発から約10キロ地点のところにあるんですけれども、福島県でも行方不明者の方が未だに見つからない中、特に福島では原発事故後すぐ避難の地域になったので、遺体の捜索がすぐに行われることができずに、今現在も毎月11日になると福島県内の消防警察関係の人たちが 11日に県内から集まって遺体捜索をしております。 На цьому фото ви можете побачити регіон, який знаходиться в 10 кілометрах від АЕС Фукусіма. І що, власне, зображено, це місто Томіока, зображено те, як і зараз пожежники та поліція розшукують тіла загиблих людей. Їх залишилося багато, і особливо це стосується префектури Фукусіма. Відразу після трагедії сталася аварія на АЕС Фукусіма. І у зв'язку з цим треба було терміново евакуюватися, тому потрібним чином всі заходи з пошуку загиблих не були проведені. Зараз ці заходи продовжують проводити щомісяця 11-го числа. おじいちゃんが行方不明の状況が続いたんですけれども、遺体がないままお祈りをしなければいけないという状況の方が未だにたくさんいて、本当に辛い状況が続いております。 У мого близького друга дідусь зник безвісти під час трагедії, і він і зараз мусить молитися за свою близьку людину, не маючи загиблого, не маючи самого тіла. Багато людей і далі наразі продовжують страждати через це. これは震災関連死と言われる、震災津波で直接亡くなった人の数ではなくて、震災から4年経過する中で、 未だに仮設住宅に住んでいる人がたくさんいるんですけれども、以前持っていた病気の影響とか、そういう津波や地震とは関係ない死因によって亡くなった方が、福島を中心に約1700人います。 На цій діаграмі ви можете побачити кількість загиблих, яка не пов'язана безпосередньо з цунамі та землетрусом, але люди продовжують помирати. Уже
4 роки пройшло, багато хто і досі живе в тимчасових бараках, в тимчасових помешканнях. Серед них, звичайно, були люди, які хворіли чимось, мали хронічні хвороби, хтось скоїв самогубство. В основному кількість загиблих не безпосередньо від впливу цунамі і землетрусу, а якимось чином пов'язаних, як вважається, з цією трагедією. Це префектура саме Фукушіма, близько 1800 смертей. 福島県においては、この数字は津波で直接亡くなった人の数よりも多い方が震災後に津波とは関係なく亡くなっています。 І що стосується префектури Фукушіма, то кількість загиблих в цій префектурі вже після трагедії і безпосередньо не пов'язаних загибелей з трагедією, навіть перевищує кількість безпосередніх жертв трагедії. 震災からどのような形でその震災関連死の人が亡くなってきたかという表なんですけれども、約1年間から2年間を中心にたくさんの方が、特にご高齢の方が中心に亡くなられています。 І якщо говорити про динаміку смертей, то можете побачити, що найбільше людей загиблих не безпосередньо від впливу землетрусу і цунамі, а певним чином пов'язаних з результатами цих трагедій, це перший, другий рік після трагедії. І найбільше в цій статистиці, звичайно, людей похилого віку. В Фукушима県においては、自殺した方のニュースも取り上げられているんですけれども、 自分の職業をそのまま続けることができないという将来に非常に悲観して亡くなられた方がいます。 І що стосується префектури Фукушіма, то багато новин з'являється про самогубства в цій префектурі. Багато людей втратили роботу, втратили призначення свого життя і через це спокоюють самогубство. ただ実際に自殺で亡くなられた方というのは、 自分たちで自殺で亡くなりましたということを自分の家族から言う方はあまり多くないという状況もあるということを地元の方から聞いていて、実際に自殺された方はもっといるのじゃないかということを地元の方がおっしゃっていました。 Але за розповідями людей, які живуть в постраждалому регіоні, багато з родичів тих людей, які скоїли самогубство, не хочуть це афішувати, не розповідають, і тому, можливо, справжні цифри по самогубствам певною мірою перевищують офіційні дані. Це велика розгорнута карта префектури Фукушіма. このカーソルがあるところが福島第一原発の位置です。 Те місце, яке я зараз показую, це місце знаходження АЕС Фукушіма. この浜通りというのは基本的に昔から原発作業している方が多いエリアです。 І в цьому регіоні вже досить довгий час проживали люди, які були безпосередньо задіяні в роботі на АЕС. このいわき市というところは経済的に自立をしていて、それなりに産業も発展している地域なんですが、 Той регіон, який я тільки що показав в нижній частині екрану, це регіон, який досить стабільний економічно. 震災後、このいわき市というところにたくさんの方も避難してきています。 І сюди було евакуйовано багато людей після трагедії. ここが経済的に一番発展している郡山市というところなんですが、ここは比較的放射線量の高いエリアが多い場所です。 Те, що показую зараз, це місто Куріяма, дуже вважалося розвиненим економічно, але на даний момент радіаційний фон там дуже високий. こちらが福島市県庁所在地です。ここも原発から約80キロ地点であります。Те місце, яке тільки що показав, це місто Фукушіма, знаходиться 80 кілометрах від АЕС. これが福島第一原子力発電所からどのような形で放射線が流れていったのかという地図になります。 На цій карті зображено, яким чином радіаційні промені розповсюджувалися після аварії на Фукушіма.